Привіт всім шанувальникам смартфонів Apple, а також тим, хто планує приєднатися до них. В цьому відео я порівняю iPhone 11 Pro та 12 Pro Max. Одразу маю відмітити, що приставка Max в їх назві загалом означає трохи більший екран. Різниці в інших характеристиках смартфонів немає, тому я вважаю цілком об'єктивно порівнювати 12 Pro Max і звичайний 11 Pro. Обов'язково підпишіться на наш канал і активуйте дзвіночок, адже саме тут я регулярно розповідаю про новинку світу електроніки та ділюсь з вами різними корисностями і лайфхаками. Також ми регулярно розігруємо серед наших підписників цінні та круті подарунки. І це відео не буде виключенням. Про умови конкурсу я розповім трохи пізніше, а зараз поговоримо про наші айфончики. Що ж вибрати, 12 чи 11? Насправді, свій вибір я зробив ще минулого року і жодної миті не пошкодував. Мій 11 Pro влаштовує мене трохи більше, ніж повністю. Шикарний дизайн, неперевершена камера, ну і звісно ж, понти, куди ж без цього. Адже не варто забувати, що смартфони від Apple, власне, як і інша техніка цього бренду, це перш за все статусна річ. Хай би що хто не казав, але так було завжди та ще довго залишатиметься. Що ж стосується нового флагману, то його дизайн в порівнянні з попередником став, на мій погляд, дещо простішим, лаконічнішим і разом з тим ергономічним. Дванадцятка доволі зручно лежить в руці. Ви, мабуть, вже чули або бачили фейк про те, що тут дуже гострі грані, якими можна порізати долоні. Це, звісно ж, брехня, нічого такого тут немає. Блок камер на задній панелі виступає приблизно однаково, але в 12 Pro дещо змінилося оформлення мікрофону, а також поруч з об'єктивом з'явився сканер лідар. Це система лазерів, яка сканує навколишній простір і предмети, які знаходяться поряд з вами. Таким чином створюється об'ємна та деталізована модель навколишнього середовища. Сканер лідар створений для поліпшення взаємодії з доповненою реальністю. Тому ця технологія буде корисною для розробників, дизайнерів і профільних спеціалістів. Звичайним користувачам така опція може бути корисною, скажімо, для підбору меблів і оформлення інтер'єру житла. Ну і для забавок, звісно ж. Екран в 12-му айфоні трохи більший, хоч матриця в обох моделях загалом однакові. Деякі користувачі відмічають, що через захисне покриття Ceramic Shield в новенькому флагмані зображення трохи спотворюється. Але, чесно кажучи, я такого не помітив, як не придивлявся. Що ж стосується технічної складової, то тести показали, що процесор A14 Bionic, що стоїть в 12 Pro, приблизно на 20% продуктивніший, ніж A13 Bionic. Але на практиці цю різницю дуже важко відчути. Обидва смартфони дуже прудкі. Відмінності помітні тільки, якщо запускати на них важкі спеціалізовані додатки, скажімо, для обробки відео. Хоч виробник і не любить вказувати об'єм оперативної пам'яті своїх смартфонів, проте маю відмітити, що в 12 її стало аж на 2 гігабайти більше. Загалом це добре, але знову ж таки у звичайному режимі користування абсолютно невідчутно. А от що дійсно помітно, то це різниця в якості зйомки. І хоча за характеристиками камери тут абсолютно однакові, проте через наявність лідар і удосконалених алгоритмів обробки зображення, фото вони знімають по-різному. Зокрема, я одразу побачив, що світосила в 12 Pro більша, а отже, така камера краще підходить для зйомки при низькому освітленні.
щодо відео, то в 12 Pro можна використовувати HDR-режим у форматі від Dolby Vision. Відмінністю від HDR10+, полягає в тому, що цей формат поки що відображається не на всіх телевізорах. Ось так знімає фронтальна камера на iPhone 11 Pro і на iPhone 12 Pro Max. Ось такий звук на iPhone 12 Pro Max і ось такий звук на iPhone 11 Pro. А пересилаючи такі відео на інші пристрої, вам буде потрібно їх конвертувати. Зараз я йду зі звичайною швидкістю. І зараз я біжу. Ось якось так. Ще одна відмінність. 12 Pro підтримує стандарт 5G. На жаль, використовувати цю перевагу в Україні поки що не можна. Ну і, на жаль, років так 20 ще неможливо буде. Oh my God! Якщо говорити про автономність, то акумулятор в 12 Pro менший за об'ємом, ніж в 11 Pro. Проте, за умовою звичайного використання, час роботи обох пристроїв плюс-мінус однаковий і складає один день. В дуже економному режимі використання можна розтягнути до 2 діб. В середньому час роботи екрану складає близько 5 годин в змішаному режимі і при 60% яскравості. Обидві моделі підтримують зарядку 20 Вт, але в 12 Pro ще з'явилася підтримка MagSafe. Отже, підводячи підсумок, можу сказати, що той, хто вирішить придбати 12 Pro, отримує наступні переваги. Кращий процесор, більше оперативки та більше вбудованої пам'яті в базовій модифікації. Більший екран з кращим захистом. Більшу глибину занурення у воду. Наголошую, поломка внаслідок потрапляння вологи в апарат не є гарантійним випадком. Кращу нічну зйомку, сенсор лідар для роботи з доповненою реальністю, підтримка мережі 5G. Якщо ж ви оберете 11 Pro, поставки якого припинили, але у офіційних партнерів цей апарат все ще можна купити, посилання я залишаю в описі до відео, то ви зможете зекономити, а також отримаєте зарядний пристрій і гарнітуру, що йдуть до комплекту зі смартфоном. Ось так. Особисто я свою 11-ку на 12-ку міняти не збираюся. В цьому для мене немає жодного сенсу. Ну а ви про свій вибір обов'язково напишіть в коментарях. Дуже цікаво дізнатися, який зі смартфонів ви вважаєте кращим. Ну і конкурс. Сьогодні я маю для вас потужний, павербанк і колечко-підставку для смартфонів. Щоб отримати все це собі, достатньо підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар до нього. Переможця я оберу за кілька тижнів за допомогою рандомайзера. Я дуже хотів би подарувати одному з глядачів цього відео новенький iPhone, але не можу, поки на нашому каналі немає 100 тисяч підписників. Давайте разом досягнемо цієї цифри. Я буду робити кльові огляди, а ви обов'язково ділитеся ними зі своїми друзями та знайомими в соцмережах. Впевнений, що разом ми досягнемо цієї мети рекордно швидко. А на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!